Пекуче сонце, гарячий пісок і пляж. На території «Акве-Плюс» проходить четвертий тур Буковельської ліги з пляжного волейболу. Просимо вручити нагороди спочатку за дограний тур, перший тур. У нас третє місце в першому турі здобула команда «Таврія», називається «Не машина». Це Лідія Щербата і Катя Роздіманіша. Мало і не втемняшки. За друге місце у першому турі. За друге місце у першому турі нагороджується команда «Ран». Ось вони. Поки ви ще там, за перше місце у першому турі нагороджується команда «Пет Коледж». Дитина і Тетяна. Четвертий тур. Третє місце – команда «Таврія». Третє місце. Тепер переходимо до нагородження за четвертий тур. Вже який сьогодні… Перший раз ми… Ні, другий раз дівчата зіграли повний тур. Третє місце у нас по закрутці, так, за рахунок особистої зустрічі, особистої перемоги, здобула команда «Таврія». Бог любить тричі, так? Просто стабільні. Друге місце в цьому турнірі була команда «Ейс». Бажаємо, що фаворити. Да, Скай, Зої і Марина. Команда «Ейс». Перше місце «Пет Коледж». І традиційне вже сьогодні перше місце «Пет Коледж». Задоволені перемогами, були трошки змучені, але все склалося добре. Взяли перше місце. Завдяки чому, на твою думку? Завдяки, насамперед, фізичній підготовці, нашій дружності. Також було дуже хороше сонечко, сприятлива погода для ігри. Також один, який підтримував нас як представник команди, завжди нас підтримував. Давайте ще трошечки, там лишилося ще пару голів. Ну ще 10 голів, ну ще трошечки. А для вас важлива підтримка? От є багато вболівальників, ми бачимо. Тобто наскільки це допомагає в грі? Ну, якщо за нас, то так, у нас настрій піднімається. А якщо проти нас, то це настрій навпаки падає. А тобі як вболівальники? Вболівальники, як вболівальники, завжди підтримуються, дуже допомагає. Ми готуємось, будемо тренуватись і до...
виігрувати, старатись. Будемо боротися за перемогу у фіналі. Да, сьогодні було чуть поважче, але виграли. Думали, що виграємо, надіялись. Не приїхали ж всі суперники, всі ігроки, але нормально, 7 команд було, розділилися, зіграли і виграли фінали. Раді, і думаємо, що попадемо вже в фінали, там вже побачимо. Я вважаю, що спорт необхідний не тільки от цим людям, які грають, а необхідний кожному із нас. Тому, по можливості, знаєте, треба підтримувати спорт для розвитку, для підтримки, для здоров'я, в кінці кінців. Це найнеобхідніше. А тут на природі, я знаю, по-моєму, найпідходящее місце для такого, скажімо, вихідного дня, поіграти, оздоровити себе, не тільки себе, провести час і так далі. Тому, чому ми його підтримуємо, якщо конкретно? Тому що спорт потрібен всім. Благодаря Георгий Мазурашу, так, он, у него, если так смотреть, то у него его инициатива. Знаете, мы раньше, если играли и видели по телевизору, как играет пляжный волейбол, то благодаря ему, то начали у нас на Буковине играть последние годы. И, как видите, уже есть команды, есть, скажем, болельщики, так, играют и достаточно успешно. Поэтому я считаю, что это очень хороший вид спорта. Сегодня погода у нас прекрасна, как раз для пляжного волейбола. И мы снова, якось, бачите, ви їдете з нами, і погода дозволяє грати повні тури. Навіть ми трошки дограли з першого туру, і тут і нагородили одразу і дівчат, які нарешті вже почали догравати тури, погода вже і до них прихильна. І тепер ми маємо вже, в принципі, розуміння того, кого можна називати фаворитами, і вже в жіночій лізі, тому що серед чоловіків у нас явний лідер СК «Аматор» – це Юрій Гнат і Олександр Амаров. В принципі, ми очікували, що колишній гравець Суперліги і його партнер, теж відомий гравець Амаров, що вони будуть серед претендентів на перше місце, але такого відриву, чесно кажучи, не очікували. Після 4 турів вони 3 виграли, тобто відрив великий. Ось в жіночій ситуація набагато більш заплутана, тобто на даний час лідерує Pet College, дівчата молоді, амбітні, юні, але я думаю, що тут далеко ще не крапка в цій історії, і є представниці Чернівецького торговельно-економічного інституту КНТУ, які у нас останнім часом є лідерами в буковинському волейболі, і я думаю, що вони це так не залишать, докладуть всіх зусиль, щоб на фінальну частину зберуться і дадуть справжній бій, так що тепер, поки що нас лідирують Pet College, представниці ЧТІ КНТУ і вихованки спортклубу університету, тобто випускниці університету, студентки університету, які виступають в різних командах. І я думаю, що коло претендентів на нагороди приблизно обмальоване, але сюрприз, як засвідчив на сьогоднішній тур, коли перед останніми іграми всі 4 команди мали однакову кількість очок і рівні можливості виграти як перший, і хтось лишився на 4-му місці, то я думаю, що боротьба буде дуже цікава і гостра саме в жіночій номінації. Коли ми задумували саме, щоб організувати волейбольних, я знаю, фанатів, просто любителів у таку лігу пляжного волейболу, жіночого, то хотілося, звісно, щоб команд було якомога більше, і, в принципі, в різних турах вже достатньо, вже велика кількість, як для нашої скромної області, беруть участь. Але сьогодні мені особливо було приємно, коли закінчилися основні змагання наші, і на ці 2 майданчики вивела купа людей, які просто грають, і тепер ми хочемо їх, вже будемо ловити їх для того, щоб провести ще більше матерів змагання вже серед таких людей, які просто приходять відпочити, не маючи на меті, там, наприклад, здобути нагороди в лізі саме пляжного волейболу. Це наш контингент теж, і дуже добре, що вони хочуть грати в будь-які ігри. Ми готові з ними співпрацювати заради їхнього здоров'я. У меня кассета большая. Буду снимать долго. Конечно. Это слушаем, хочу передать привет маме, папе, деду Юхиму, папе Параске.